Добрий день! Знову з вами на YouTube-каналі Лікар Ілліщук і наша програма Суджок. Ми живемо в досить цікавому суспільстві, дуже прив'язані до різних свят. На жаль, на свято це в основному стіл і все, що на столі. І от при такій нагрузці, при зміні, люди часто жаліються на такі дисфункції в животі. Це може бути спазми, болі, бурчання. Ніби нічого смертельного нема. Дивиться хірург, дивиться гінеколог, дивиться терапевт. Нема до чого причепитися. Навіть фіброгастроскопію зробимо, поверхневий гастрит, під всяких свят. А людина, неприємної, паніка. В німців є така приказка: Das Mensch ist, wo ist. Людина є те, що вона їсть. Так от, зараз такий був сезон, були свята, після свят цим певні йдуть проблеми. І один, скажу ще раз, така функціональна дисфункція системи травлення. Піддутий живіт, болючість, бурчання, в кого запор, в кого навпаки, розвільнення, легкий понос. І часом треба швидко прийняти рішення і щось зробити. Для швидкого, щоб було систематично, то сідається людина на дієту, п'є певні види трав, в кого яка проблема. А для швидкого знімання ми можемо використати ту ж систему суджок. Це знову ж можна вплинути буде голочками. Навіть для, просто людині, не обов'язково, щоб це був медичний працівник, я покажу це відносно просто. Дає ефект, як правило, швидкий. Як правило, знімаються спазми, болі, і людина має час посидіти на дієті, попити травки, щоб воно все успокоїлося. Так от, згідно принципів суджок, це кисть. Це стопа, стопа, кисть. Раз це кисть, значить на кисть руки, як і на всю руку, проєктуються всі органи і системи. Тут буде, якщо дивитися, з того боку голова. Тут великий палець, мізинчик, так? Раз великий палець, то він тут, бо мізинчик завжди буде до середини. Чи він буде на руці, чи він буде на нозі, він буде до середини. Дивитися, а великий палець назовні. Так от, великий палець це отут, це голова. Так, мушу брати я знову свій щуп маленький. Значить, це в нас теж кисть, щоб ви собі абстрактно уявили. Великий палець, тут голова. Так? Тут пішли ручки, ножки так тоненькі. А система, раз голова, шия, тут буде грудна клітка, отак іти. Оця лінія відповідає оцій лінії, лінія діафрагми, яка відділяє наші внутрішні органи від легень. І значить, якщо це у нас тут голова, тут шия, це грудна клітка, діафрагма, система травлення буде отут. Тут буде живіт, тонкий кишечник, товстий, який буде йти так, як саме тут, і тут буде ниряти всередину, і виходити з тої сторони. Так от, я спочатку поставлю на собі, щоб це було видно. Знову ж на лівій руці, так мені зручніше, бо я все-таки правша. І так, це у нас стопа, голова отут, шия, грудна клітка, живіт у цій половині. І так, в нас піддуває живіт. Ми мусимо визначитися, що це є. Значить, я вже так поставлю, щоб я теж не путався. Оце у нас приблизно буде праве підребер'я. Так, зараз. Це у нас права, ліва, права розвертається сюди, все правильно. Отак буде. Так, праве підребер'я.
Так, зачепили праве підберегдя. Перейде система шлунку. Так, це приблизно буде пупок. Є. Ну, я тільки що пообідав, живіт повний, хоч не дуже. І, відповідно, ті місця, які функціонально активні, в мене тут реагують більш так інтенсивно. Зараз ми. Так, пупок, товстий кишечник. Так. Що ми тут ще можемо ще брати аж до сигмовидної кишки. Так, поворотик. От, я так приблизно натикав, як тут в нас проєктується система травлення. Беру собі щуп. Ну, ще раз нагадую, тут у нас от голова, так? Голова, шия, грудна клітка. І система травлення йде в животі. Значить, тут у нас, от якщо брати цю сторону, приблизно тут печінка, підпечінкова зона, тут 12-пала кишна, жовчний міхур. Тут шлунок, товстий, тонкий кишечник. І ви от приблизно, якщо у вас живить неприємні відчуття, навіть різкі, і вам треба вже привести себе в робочий стан, ви приблизно по такій от зоні пройдеться по всій системі травлення. Ну, мені як доктору, коли я комусь ставлю легше, як кажуть, усвідомити, зрозуміти. Для вас може бути чуть складніше, але все одно, от приблизно по такій от системі ви зачепите зону травлення. Це буде шлунок, 12-пала кишка, жовчний міхур, товстий, тонкий кишечник. Якщо вам так сумнівно тикати, берете просто щуп і так само по цій системі нащупуєте болючі місця. Щупом може чуть складніше, бо навіть просто, коли у вас нема голочок, взяли от такий предмет, який приблизно має такий от діаметр тонкий, і от приблизно по цій зоні, де я натикав, шукайте болючі місця. Рефлекс звідси є набагато сильніший, ніж коли ми ставимо просто на долоні схему. Тут набагато сильніший рефлекс іде. Або помасажували по болючих місцях, або поставили отак от голочки. Як правило, навіть з моєї статистики, приступ навіть печінкової коліки, бо в людини є, скажімо, жовчні камінці, і вона щось не дуже рветься на операцію, і після нагрузки харчової має неприємності. Це болі в правому підребер'ї, нудота, весь кишечник обично напружується. І отак от поставиш, раз, дивишся, навіть без абстрактної схемки. Я ще можу використати абстрактну схему по меридіанах, поки що я так не можу давати для звичайних людей, щоб не наробили, як кажуть, шкоди собі. Бо тут треба вже трошки розумітися в тій справі, по меридіанах лікування. А тут це відносно просто. Я от слухаю, де в мене пульсує. Пульсує зона шлуночку, більше ніде. Якщо ви поставили і у вас через 3-4 хвилини, не зовсім ефект, що хочеться, ви кожну голочку маєте вправо-вліво трошечки покрутити. Просто так от взяли і так от туди. Ух ти, як вжикнуло. Прямо так, ніби там бджолине жало прокрутилося. Тобто реагує система досить чутливо. І таким чином ви знімаєте собі, можете зняти і больовий синдром, просто якщо він дуже сильний, ви його зняли, бажано все-таки піти до лікаря через якийсь час. Тому що часто так буває, що при певних хворобах перші симптоми, вони настільки розмазані,
що лікарю буває складно розібратися, що там є. От. А коли знімається больова реакція, то лишається вона в тих місцях, де конкретно проблема, яка її запускає. З мого досвіду, та не тільки з мого досвіду, дуже часто пацієнти, які мають печінкову коліку, тобто ті, які мають хронічний холецистит, камінці в жовчному міхурі, камінці в жовчних протоках печінки, в них болить весь живіт, нудота, рвота. І вони думають, що це я щось з'їв. Ні, я згоден, з'їли, щось провокували. Миють шлунок, ніби і легше є, але не дуже. І от таким чином ця коліка провокує такий стан. Потім, коли знімається бурна реакція, то відповідно лишаються неприємні чуття в правому підребер'ї, пацієнт робиться розумнішим і вже прямо йде, каже, мене болить печінка. Це не зовсім вірно, бо в принципі в печінці нема таких больових рецепторів. Як правило, болять жовчні ходи і жовчний міхур. Оце такий, простий приклад, така проста рекомендація, коли ви собі допомогли. Якщо у вас нічого серйозного нема, тільки була функціональна нагрузка харчова, може ще й емоційна, і таке буває, ви таким чином собі зняли це напруження. Якщо воно у вас періодично повторюється, будь ласка, не полінуйтеся, сходіть хоча б до сімейного лікаря. Тому що часом мінімальне обстеження дає непоганий результат. Часто нудоту, рвоту визиває ниркова коліка. Болі в спині можуть не бути, болі можуть бути в животі. І пацієнт теж думає, я цим чимось отравився. Миє шлунок, ніби трошки легше є. Єдиний варіант, що коли це ниркова коліка, то пацієнт не лежить, а бігає по коридору. Це можна подумати, що це все-таки в нього ниркова коліка, а живіт тут вторинно страждає. Тобто між нашими органами системи існує такий вегетативний зв'язок. На все працює синхронно. І якщо ми це розуміємо, то відповідно ми не будемо дуже розумними все-таки піти до лікаря, який має певну освіту, певну статистику, і може вам допомогти рекомендаціями. В Древній Греції казали так: логос, герба, феро. Слово, трава, залізо. Тут я залізом покористувався, тому що я щось вирішив просто продемонструвати, як кажуть, що це варіант можливий. Саме основне – це порада лікаря, потім назначається медикаментозне лікування, і інструментальне обстеження. Бо у нас тепер ферро, залізо – це інструментальне обстеження. Фіброскопія, УЗД, МРТ – дуже корисні речі, але ні одна з них не замінить людський мозок. Лікар повинен думати в першу чергу, спираючись на клінічні дані, і вже далі думати, що робити з пацієнтом. От я вам продемонстрував таку просту річ, коли ви можете вплинути, особливо після свят, щоб собі допомогти. Або допомогти своїм родичам. Зараз така ситуація, бачите, навіть добратися буває до медицини, деяким складно. А зняти гострий симптом, щоб пацієнт дотерпів, поки добереться до медицини, це теж має значення. От так, зараз, секундочку, я заберу все, що вже не потрібне. От ми зараз глянемо. Я забираю. Кидаю зразу в спирт. І все. Крупної проблеми нема. Якби десь була серйозна проблема, то тут би з'явилася така добра вишнева крапля крові. Тут, бачите, чуть-чуть десь, може, там такі точечки. Тобто, якоїсь крупної проблеми нема. От там такий експрес-метод, який може бути доступний всім звичайним людям. Було б добре, щоб, в принципі, навіть всі наші медичні працівники знали, розуміли, не завжди є під руками медикаменти, які суттєво вплинуть. А маючи отакий засіб, він не вимагає невеликих фінансових, як кажуть,
засобів, щоб його оплатити. І знання в голові, і ви завжди будете, якщо ви в білому халаті, то ви будете знати, що ви медичний працівник, завжди можете щось зробити. От я вам продемонстрував, це так звана міні-схемка. Ну, і ще одна, не хочу вам нагадати. Ми по ходу говорили, що там може бути ще коліка ниркова, яка визиває болі в животі. Просто нагадаю, що нирки в нас розположені. Знову ж візьму ліву руку, бо мені так зручніше. Хребет, так? От. Це у нас клубові кістки, це плечові. І от оці от йдуть лінії. Тут от така раз, ніби ямочка виходить. З того боку і з того боку. Тут у нас проєктуються нирки. Якщо у вас болі в животі, а ви отут намацали сильний, чи з того боку, чи з того, чи з обох, сильний больовий синдром, значить треба подумати, що у вас може бути ниркова коліка. Нирки не завжди болять при нирковій коліці, повірте. От, тут і тут. І якщо тут болить, значить ви встали, довго не тягніть, тому що якщо камінчик добре перекриє сечоводи і буде відток сечі порушений, нирка буде роздуватися і там будуть вам серйозні неприємності. Вплоть до певної атрофії, відмирання частини якихось, ми кажемо, корковий шар, може відмирати. Потім розвивається так званий гідронефроз. Нирка ніби велика, заповнена рідиною, але функція її дуже маленька. І часто стоїть питання, що треба цю нирку видаляти. От. Значить, ще раз знову нагадаю, то ми там, де нирки помацали. Все-таки в нас живіт. От живіт. Тут у нас сечовий міхур. От так от є. І, відповідно, в сечовий міхур впадають сечоводи з того і з того боку. І якщо у вас, скажімо, болі справа, і ви сумніваєтесь, що це болить, апендикс, нирка, чи камінчик у сечоводі, з мужчинами чуть простіше, тому що у них тут немає яєчників. От. І якщо ви там помасажували, знайшли, скажімо, болі в цій от зоні, це у нас буде права нирка, перевертаємося, значить правий сечовід у нас буде отутечки. І ви так от тик-тик-тик, опа, знайшли болюче місце сильно. Ага, значить тут десь, не тут, там внизу в животі, застряв камінець. У нас в сечоводі є два фізіологічні звудження. От. Сечовід рухається, це не просто трубочка, по якій тече сеча. Він живий, він рухається. Там є так звана перистальтика, рух. І ви знайшли болюче місце, розмасажували, звідси рефлекс пішов в середину в живіт. І якщо камінець не дуже великий, або їх багато, но дрібненькі, вони просто як пісочком забили, спазм знімається, і в нас всередині сеча відновлюється, пішло, біль знімається, і, відповідно, ви вже не маєте ниркової коліки. Знову ж, після того, будь ласка, піднятися, сходити до лікаря. Чи сімейний лікар, чи доктор-уролог, якщо ви так визначилися, що у вас болить все-таки нирка. От. Це експрес-методика, експрес-діагностика і експрес-лікування. Воно не замінить вам лікування такого, яке прописане в нас в інструкціях, але на швидку невідкладну діагностику і лікування воно дає результат. До побачення, до зустрічі.